Докладніше і про грип, і про вакцинацію від нього ми розпитаємо нашого наступного гостя. Це Федір Лапії, імунолог, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. Пане Федоре, я вітаю вас в ефірі. Вітаю вас навзаєм. Слава Україні. Героям слава. От зараз здавалося б, що епідсезон грипу в розпалі мав би бути. Зазвичай про початок циркуляції грипу говорять з вересня, жовтня. Але от щойно в сюжеті з Одеси було сказано, що у них ситуація з захворюваністю, ну, досить низька захворюваність. А як ситуація загалом по Україні цього року? Ну, тут варто зазначити, що сезон грипу для північної півкулі ми вважаємо з 40-го тижня, тобто з 1 жовтня до 20-го тижня наступного року. Це не означає, що з 1 жовтня у нас має вже бути грип. Дійсно, зараз вірус грипу не виділяють в Україні, принаймні за тими останніми даними, якими я володію. Є так званий дозорний нагляд, коли визначають пункти, в яких медичні заклади, яких беруться зразки, але це не означає, що грипу у нас не буде, бо грип може прийти в грудні, може прийти в січні, або в лютому, або в березні місяці. Наразі щодо грипу ситуація дуже гостро от в Сполучених Штатах Америки, Південні Штати, Східне узбережжя, там грип інтенсивно зростає. Чому я про це згадав? Бо перелетіти з США в Європу, це займе 5-6 годин, тож хворий, який сяде на літак, прилетить в Європу і врешті-решт може опинитися таким чином вірус грипу в Україні. А чи готові українці зустріти цей вірус? Я маю на увазі, наскільки можна говорити, що війна підірвала імунітет людей у нас? Ну, я б не говорив би про саме війну, яка підірвала імунітет, але певні уроки з від COVID-19 ми все ж таки вивчили. Ми навчилися, хоч і дорослі люди, але тримати свої руки в чистоті, мити їх. Про це ми говорили дуже багато щодо COVID-19, і це тим більше актуально для грипу. Ми навчилися багато хто тримати дистанцію. Саме головне – не соромитися вдягати на себе маску, аби не зразити інших, якщо ти відчуваєш симптоми недуги, а от респіратор якраз захищає тебе. Маска захищає від тебе, а респіратор захищає тебе. Тобто певна культура у нас в чомусь підвищилася, і це також дуже важливо для профілактики грипу. Ну і багато дорослих через вакцинацію проти COVID-19, яку дійсно можна проводити в один день з будь-яким інтервалом з вакцинацією проти грипу, згадали взагалі, що вакцинація існує, вона існує і для дорослих, і проти COVID-19, і проти дифтерії правця, і проти грипу. Єдина проблема – це обмежена кількість доз, наразі яка присутня в Україні проти грипу. Хоча впродовж дня вашого попереднього сюжету хочу сказати, що ми очікуємо близько 200 тисяч доз вакцини проти грипу як допомога для вразливих верств населення, як за професійною ознакою, тобто медичні працівники, так і люди, які мають супутні серйозні хронічні захворювання, яких потрібно захищати першочергово від грипу і від COVID-19. Це буде безоплатно. До речі, а кому насамперед радять імунізуватися від грипу? В першу чергу, от, зважаючи на групи ризику, тут є, так скажімо, пріоритетність, то на першому місці стоять вагітні. А вони першочергово мають бути захищені від грипу, але це у нас не дуже популярно і навіть вважається таким, знаєте, мракобісцем, на превеликий жаль. Але в цьому світі першочергово вакцинують вагітних від грипу. Поряд з вагітними такою пріоритетністю є, за пріоритетністю є вікова група від 60-65 років і старше. Тут є багато спільного з пріоритизацією щодо вакцинації проти COVID-19. Є діти до 5 років і незалежно від віку це люди, які мають супутні хронічні захворювання, як цукровий діабет, як бронхіальна астма, проведення тієї чи іншої імуносупресивної терапії, тож вони якраз є першочергово. В червні, здається, що на початку червня Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, яку я маю честь представляти,
надала Міністерство охорони здоров'я рекомендації щодо пріоритизації, щодо от, групи ризику. Вони доступні публічно, є на сайті Центру громадського здоров'я. І тут я б сказав би, що для України це дуже важливо захистити наших захисників, наших воїнів, для того, щоб грип не спіткав їх, так само, як і захистити від COVID-19. Тож ми говоримо, от є за станом здоров'я, а є за важливістю для нашого захисту, і це, звичайно, Збройні Сили України. Щоб захистити наших захисників, вистачає вакцини зараз? Ну, наразі та кількість, яка надійшла в Україну, це близько 80 тисяч доз. Це лише вакцина, яка від продавця, вона от доступна для приватних медичних центрів. А ми очікуємо вакцину саме як держава Україна для захисту пріоритетних верств населення. І будемо думати, де ж її придбати або дістати. Ми її отримуємо як гуманітарна допомога. Ну, от, якщо ми очікуємо 200 тисяч доз, то, знаючи орієнтовно кількість військовослужбовців, ми розуміємо, що це недостатньо. Але є дефіцит свідчі. А якісь протипоказання є для щеплення від грипу? Якщо є, то які? Ви знаєте, насправді вакцина проти грипу є дуже безпечною, вона не містить живого мікроорганізма. Є звичайно, за кордоном вакцини, які вприскуються в ніс, аерозольні вакцини, вони містять живий ослаблений вірус грипу, ми їх не маємо. Ми використовуємо вакцини, які не є живими, вони безпечні. Єдине, яке протипоказання можна розглядати, це тяжка алергічна реакція на попередню дозу вакцини. Якщо раптом у вас є алергія до курячого яйця, то це не є протипоказанням, можна абсолютно спокійно вакцинуватися, так само, якби у вас, наприклад, не було алергії до курячого яйця. Чому я про це згадую? Бо раніше це дійсно вважалося протипоказанням, але вже достатньо є досвіду вакцинації пацієнтів з тяжкою алергічною реакцією до курячого яйця, і тут особливостей ніяких немає. А щодо ситуації з коронавірусом, чи хотілося спитати, ми зараз бачимо зовсім різні ситуації. Хтось повністю у світі скасовує обмеження, хтось повертається до маскового режиму. Яка з коронавірусом ситуація в Україні? Якщо можна коротко, бо час уже закінчується. Тут коротко. У вересні ми мали зростання, зараз близько 200 випадків, 170-200 випадків смертей від COVID-19 ми маємо в Україні. Той дайджест, який є на центрі громадського здоров'я, про це чітко щотижня звітує. І понад 85% це люди віком від 60 років, яких потрібно конче вакцинувати і обов'язково їм вводити бустерну дозу вакцини. Достатньо проти COVID-19, аби захистити цю вразливе населення. Пане Федоре, я вам дуже дякую за розмову. З нами був на зв'язку Федір Лапій, імунолог, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.